В органах місцевої влади на Тернопільщині сьогодні працюють тисячі людей. Напередодні професійного свята – Дня місцевого самоврядування – кращі працівники рад усіх рівнів нашої області отримали відзнаки Верховної Ради України та нагороди від голови обласної ради та обласної держадміністрації. І у свято місцеві чиновники не втомлюються говорити про реформи. До Дня місцевого самоврядування представники рад усіх рівнів зі всієї області з'їхались до Тернополя приймати вітання керівництва. Це люди, які першими пройдуть випробовування децентралізацією. Місцеве самоврядування повинно внаслідок реформи отримати всі можливості, щоб взяти на себе 80% всіх функцій, які взагалі є в державі України. Наразі органам влади на місцях для виконання своїх функцій не вистачає ні грошей, ні повноважень. Звичайно, що недостатньо. Я би вам сказав, недостатньо, тому що одна влада називалася народною, яку вибирали, і вона там була більше як марафетом, а друга влада мала реальні повноваження влади. Але щодня не до Києва, а саме до цих працівників звертаються тисячі жителів нашої області зі своїми проблемами та вимогами. І голови місцевих рад несуть відповідальність за добробут кожного свого мешканця. Відповідальність кожного депутата, кожного виборної посадової особи – це чесно служити громаді. Чесність, порядність і справедливість всіх рішеннях, і щоб ці рішення були публічні, відкриті і доступні для виборців. В органах місцевої влади на Тернопільщині сьогодні працюють тисячі людей, середня зарплата яких коливається в межах 2500 гривень. Всі ці працівники в очікуванні кращих змін від провадження реформи з децентралізації влади. Як представник виконавчої вертикальної влади, я хочу, щоб громада не зверталася до голови обласної державної адміністрації в питанні вирішення проблеми, котра є актуальна для самої громади, а сама мала можливості не тільки політичні для вирішення цього питання, а також мала фінансове підкріплення.